Смотри, Господи, щоб ти зараз нам благословив цей урок а, і об'явив всі речі, які ти на сьогодні для нас приготував а, в ім'я Ісуса Христа Боже. А, амінь. Амінь. Так, чудесно. А, тут нам. Так, беремо наші підручнички. Це у нас. А... Четверте заняття. так? Четверте заняття п'ятого курсу духовної війни, сторінка 212. 212 сторінка говорить про нам про дуже важливий момент. Зараз ми з ним познайомимося. Гаразд. Здебільшого відмовлення від свого наміру. Важко буває відрізнити від покидання поля бою. І не слід надто применшувати значення того враження, яке воно справить на саму армію і поза нею. Для полководців та армії, які ще не зажили міцної репутації, це є особливо тяжким заходом, що викликаний обстановкою. Ось це важливий момент. Ми його креслимо. захід, викликаний обстановкою. Низка боїв, які закінчуються відступом, може справляти враження низки поразок. Це слово враження підкреслимо теж. Може справляти враження. Низки поразок. Тоді як насправді це не так. Це теж підкреслюємо. Насправді це не так. І таке враження може бути дуже шкідливим. Оце ми підкреслим небезпечним кольором. У мене різні маркери на різні думки. так Таке враження може бути дуже шкідливим. Нагадую вам, ми читаємо цю книжку для того, щоб потім ми могли нею користуватися протягом життя і Щоб ми знали, що до чого стосується, яким чином це застосовувати нам у житті. Тому вам важливо мати цей підручник. Дуже, дуже важливо. Так. Бог всі уроки адаптує і пристосовує до сьогодення. І звикло той, хто. Навчає, він проходить через ті речі, які він навчає. Здебільшого одразу ж це відбувається так: Бог готує вчителя чи проповідника, проводячи його через певні речі, а потім говорячи про це в проповідях чи під час уроків. І тоді це дуже справжнє, живе і яскраве і свіже до розуміння. Якщо учні і студенти навчаються під помазанням в учнівському процесі, і зазвичай це наживо, так, так як ви, от ви є наживо, і у вас відбувається те, що про що буде йти урок. Може не всіх, але в багатьох. Може бути і записом так само, якщо ви це дивитесь в записі і ви є під цим самим помазанням і в процесі учнівства, Бог і записи теж так може використовувати. Але все питання в Божому страсі і в посвяті. навчання має бути безперервним, а процес не переривається, і за нього платиться ціна за навчання. Здебільшого не грошимо так іншими речами, нашими рішеннями. І особистим Христом Бог поставлений на перше місце. І тоді Бог шанує наші рішення і починає нас навчати, припасовуючи е академічні заняття до нашого сьогодення, і сьогодення готує під академічні заняття, щоб ми не говорили про щось, е якісь там космічні кораблі, що е літають у Всесвіті, а говорили про практичні речі, зрозумілі для нас. Так, от, відступ може справляти враження низки поразок, тоді коли насправді це не так. І таке враження може бути дуже шкідливим. У цьому разі той, хто відступає, не в змозі на повну силу протидіяти деморалізації, висловлюючи свої справжні наміри. Бо щоб не щоб виконати це з належним успіхом, він мав би обнародувати свій план. Що очевидно суперечило б його головним інтересам. Це надзвичайно важливий уривок, принцип, і спостереження. І в духовній війні це відбувається регулярно і постійно. постійно. А, мова йде про те, що а, назовні не видно того, що відбувається. Всередині, в реальності. А, а Загалом мова йде про принцип ходити вірою, а не видінням. Давайте ми цей принцип знайдемо в писанні Де це місце у нас написане? Є два місця у нас, які стосуються цього місця. Перше, як каже пані Люда, Друге Корінтян 5.7. З шостого вірша. Отож, бувши відважні постійно, і знаючи, що мавши дім у тілі, ми не перебуваємо в домі Господньому, бо ходимо вірою, а не видінням. Ми відважні, бувши відважні постійно. Це важливо. Перед віршом і після вірша. Іде це слово відважні. Бувши відважні постійно, ходимо вірою, а не видінням. Ми відважні. Необхідна відвага для того, щоб ходити вірою, а не видінням. Вона просто необхідна. Любо пише, що мені головне здається мати. Чітке розуміння про завершену роботу. Ісус помер воскрес, і ми вже переможці в ньому. Так, це дуже доречний коментар. І, власне, в мене тут на сторінці написано: завершена робота. позиція завершеної роботи має бути нашою точкою відліку. Ходимо віру і невидінням. І другий вірш, який сюди стосується. Це 2 коринтян 4.18. ми Давайте ці вірші сюди на цю сторінку і перенесемо. Друге коринтян 4.18. 4.18. І. Друге Коринтян 5.7 7. Друге 5.7 Другий Коринтян Друге 4,18 нам каже Ми дивимося, а не дивимося на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме вічне. Ходити вірою, а не видінням, не баченням, не тим, що ми бачимо своїми очима. Це Друге Коринтян 5-7 нам про це говорить вірою, а не видінням. Воно звучить так трохи дивно, але ми, коли розуміємо зміст, для нас вже це нормально. так Не по тому, що бачимо, не побаченому очима ми ходимо, а по тому, а у що ми віримо. Тому переконання в нашому житті це саме важливе Віра в Боже Слово це саме важливе Не наші пересвідчення. І цей конфлікт постійно виникає у духовній війні весь час і завжди. Видиме, воно дочасне, воно завжди атакує те, що не воно протирічить тому що не бо видиме контролюється цим демонічним царством в значній мірі, як проекції, наприклад. так Проекції це навіяні думки і враження із атмосфери від демонічних сил, які мають владу навіювати нам ці думки, як у випадку із Петром, який дорікнув Ісусові і порадив не йти на хрест. Ісус там виявив це. Звернувшися до духа, який стояв за цією думкою, яку він навіяв Петрові, це проекція, думка спроектована в розум, яка не є власною думкою людини, яка це озвучує. Звикло проекції вони беруться із атмосфери, подібно до Божого слова, ні звідки раптом. Приходять до нас думки, враження, ідеї, слова, настрої. Ми їх переживаємо протягом життя дуже багато, і не будучи навченими про демонічне царство і про проекції, про їхню владу насилати на нас, мати на нас такий вплив, ми сприймаємо це автоматично як свої думки або Наслідки якихось подій, що відбуваються довкола, або винуватимо в цьому інших людей, і можна зрозуміти, що якщо ми робимо таку підміну у своєму розумі, то це приводить до величезного замішання в нашому житті за допомогою проекцій демонічне царство здатне маніпулювати і маніпулює людьми з величезним успіхом і величезними результатами. Найкраща брехня сатани полягає в тому, що його немає. Він каже: Мене немає.' Він цю думку підігріває, розігріває в серцях людей. І е, дуже зручно ховатися на видноті, коли всі впевнені, що тебе нема. Ти тоді вільний робити все, що завгодно. І так і є. Люди, які е, несвідомі задумів диявола. Як ми читаємо в Писанні Нам відомі його задуми. Так, давайте цей вірш відкриємо. Другий Коринтян 2 Корінтян 2.11. Щоб нас сатана не перехитрував, бо нам відомі його задуми. А, на жаль, не завжди і не всім, і особливо тим, хто не вчиться і не пізнає. Христа дисципліновано в процесі учнівства, їм невідомі задуми сатани. І завдяки цьому йому вдається дуже творчо використовувати цю перевагу і маніпулювати нашими життями. Нагадаємо, маніпуляція це змусити людину чинити те, що хоче маніпулятор. Змусити людину вчинити те, що хоче маніпулятор. Ми читаємо це в Ефесян в першому розділі. До спасіння ми чинили волю наших думок. Були з природи дітьми гніву, і чинили волю тіла і думок. І ця фраза дуже недвозначна. Натякає на те, що воля наших думок і наша воля це різні речі, що в думках закладена воля може бути. І ті думки можуть бути зовсім не нашими. І ті думки, які ми вважаємо своїми, насправді вони не наші. Є така наука епістемологія як я знаю те, що я знаю. Наука про пізнання але небагато людей над цим е, е, замислюються, і небагато людей е, прослідковують шлях своїх думок і е, навіть шлях своїх е, рішень і їхні наслідки. Більшість людей взагалі не думають, бо е, це неймовірно, е, неймовірно вдячний ґрунт для. Маніпуляцій, э, змусити людину привести до стану, коли вона взагалі не думає, в значенні обдумувати свої слова, свої думки, свої вчинки, а просто робити це те, що э, у нас є приказка: сім раз відмір, раз відріж. Це не просто навчитися, це важко, це вимагає зусилля обдумувати. Свої кроки, свої поступки. Це нам не властиво природньо, природньо нам властиво бути веденими на поводу тих думок, які є в нашому серці. І цьому сприяють різноманітні прийоми, а також засоби, які навчають нас не думати. Так, є кілька віршів приповісів, які говорять про це. Обдумано, веде свою війну. Є такі вірш, які говорять. Я не знаю точно, як український, цей але він є в писанні. І Обмірковувати свої кроки, розмірковувати це процес зважування, розглядання, аналізу, оцінювання. Того, що сталося, того, що стається, і того, що може статися, а якщо ми не думаємо, то тоді ми будемо робити перше, що прийде нам на розум. А для проекції це просто свято. Вона влітає в наш розум, якась думка, і ми одразу ще її застосовуємо. І ми вже не контролюємо процес. Процес підпадає під контроль того, хто надіслав нам цю думку в наш розум. Людина, це важливо, щоб ви почули і собі це. Людина з легкістю приймає на віру першу думку про будь-яку нову інформацію чи ділянку. А, перша інформація, яка приходить про щось, зазвичай сприймається як правда. Чому? По причині, що в нас немає з чим порівнювати, а, немає як проаналізувати і взнати, правда це чи ні. І вона а, сприймається в серці як от вхідна інформація, ось така. А, наприклад. Дитину навчає, так Всі люди добрі. Так і дитина сприймається, що люди добрі. так Люди загалом або здебільшого добрі. Половина населення планети в це вірить, що людина вона добра. Може більша половина. Аж допоки вона не дізнається, що це не зовсім так або зовсім не так. от Якщо вам сказати щось про те, про що ви ніколи не чули, не думали і не знаєте, ви сприймете це як правду, бо нема з чим порівнювати. Наприклад, якщо сказати, що а, в США, в Пенсільванії, в такому-то місті, на такій-то вулиці стоїть блакитна урна, навряд чи ви будете сумніватись, бо немає підстав для сумніву. Хтось вам говорить і, очевидно, те, що він говорить, може, він там був так чи ще щось. Ви мусите сприймати це на віру в певному значенні. так Тому дуже важливо мати Боже Слово а про кожну важливу річ, кожну важливу ділянку бути наповненим Божим Словом стосовно всієї важливої правди. Ми називаємо це навчання доктрин в категоріях. Про кожну категорію життя важливо знати Божу думку, яка правдива, яка відповідає дійсності, яка так і є. Бо якщо ми просто не знаємо, то нас надзвичайно легко обдурити, нам треба просто сказати неправду. І так люди, які стикаються, наприклад, християни, які молоді, що стикаються з християнськими єресями, дуже легко на них ведуться, якщо вони не навчені. І не підготовані в Божому Слові в стосунку цієї доктрини, в стосунку цієї категорії, перепрошую. І навпаки, якщо християнин проходить через навчання в Божому Слові, якось ви проходите, то це захищає вас наперед від безлічі можливостей маніпулювати вами, оскільки ви вже знаєте, що Божу волю. На величезну кількість ділянок життя, просто перебуваючи в Божому слові. Бог про них говорить вам. І ви навіть не уявляєте, скільки людей було обмануто там, де вас вже обманути неможливо, оскільки у вас є правда одразу посіяна ваше серце. Це надзвичайний привілей бути учнем і бути захищеним трійним захистом. З Божого слова. Так, ну давайте повернемося до нашої теми, бо ми трошки відійшли в бік. Е, відмовлення від свого наміру. А, е, це важливий нюанс, я ще раз це повторю. Е, віра, яка ґрунтується на Божому слові, це саме головне у християнстві не наші пересвідчення. Більшість тих речей, які ми приймаємо з Божого Слова і приймаємо їх на віру, тому що в нас є підстава, в нас є слово, навчаємося ми з реальної речі з Божого Слова, яке записане і підтверджене. Більшість тих речей ми не пересвідчували, але вони вже лежать в нашому серці і захищають нас проти брехні, яка могла би прийти, якби там його не було, і замінити це. Тому навчатись в Божому Слові набагато важливіше, аніж пересвічувати все те, що ми навчились. Навчатися Божому Слову, будувати свою віру на слові, написаному набагато важливіше, аніж пересвічувати його. Ми ходимо вірою, а не видінням. Ми ще не бачили, як воно працює. Ми, може, не вміємо розрізняти Божий голос. Від своїх думок. Можливо, ми не воскрешали помертвих, чи не цілювали хворих. а Можливо, ми ще не, не пробували будувати побожний шлюб чи виховувати побожних дітей. Можливо, більшість життя, де це буде застосовано, у нас ще попереду, і здебільшого, так воно і є. Але правда вже заложена в основу системи нашої віри наперед. І вона вже зростає. Наш світогляд формується Божим Словом. Це важливо. Бо коли прийде час, то нас вже не зможуть е, е, ці спокуси, які будуть і атаки, які на нас будуть нападати, не зможуть з легкістю перевернути наші переконання і перетягнути на е, бік альтернативної думки від сатани, тому що ці переконання в нас вже будуть вирослі і вкорінені, і зміцнілі. Ми ніяким чином не зможемо легко бути подоланими сатаною. Корінь, який пускає дерево, настільки величезний і глибоко занурений, настільки міцний і розрослий, що ви не можете прийти його і висмикнути просто ні рукою, ні навіть трактором. Викорчовування дерева це дуже тривалий процес. Його треба обкопати дуже далеко, підрізати основні корінці, великі коріння, і потім під великим тиском витягувати корінь за кореном. Це дуже важко. Тому переконання, які базуються на Божому Слові, якого ми ще не бачили в дії, це важливо. І це те, що Бог робить в церкві і в семінарії. Навчаючи нас а, богопізнанню на віру через слово, не по видимому, а тільки по тому, що ми почули: віра від слухання. Бо ми ходимо вірою, не тим, а не видінням, не тим, що ми бачимо, не з досвіду навчаємося, але зі слова навчаємося. Людина природньо навчається з досвіду. Вона перевіряє і бачить, це працює, це не працює. Ми так не робимо. Ми приймаємо на віру те, що написано в Біблії. Нам достатньо дізнатися тільки один раз, що Бог є, Він правдивий, що Він нас спас. Пересвідчити спасіння. Фактично, це момент спасіння відбувається. Решту все можна не пересвідчувати. Решту, все вже можна сприйняти на віру. Бо Бог, який мене спас сказав так, значить, так воно і є. Ці переконання важливіші тих, що ми пересвідчили. Бо ми ходимо вірою, а не баченням. Тому що те, що ми бачимо, воно тимчасове. Ми читаємо у першому коринтян якщо я маю, віру гори горе переставляти. І представляю горе. Але любові немає, то я ніщо. Якщо я маю дари, оздоровлення, сілення, маю все знання, я розумію там такі речі, які нікому і не снилися із писання, але не маю любові, то як міць дзвінкає бубон годячий. Він контрастує речі видимі і невидимі. Любов ви її не можете побачити чи помацати, ви можете її сприймати тільки зі слів у Біблії. Так, ми присвічуємо її в реальності, бо Бог не тільки говорить, він діє, так? але більше всього, його любов виявляється в тому, що він нас спас вічним спасінням. І це ми помацаємо, тільки переступивши поріг вічності. Побачивши на власні очі всі ті речі, всі ті гріхи його рани, абсолютно змарненість людини, коли вся та пелена, яка застилає нам, чітке розуміння впаде. А зараз ми це бачимо тільки через слово, і це важливіше. Це основа до того, про що ми говоримо тут, так ми 25 хвилин закладали. Здебільшого відмовлення від свого наміру важко буває відрізнити від покидання полю бою. Не слід надто применшувати значення того враження, яке воно справить на саму армію поза нею. Для полководців армії, які ще не зажили міцної репутації, це особливо тяжкий захід, що викликаний обстановкою. Низка боїв, які закінчуються відступом, може справляти враження низки поразок, тоді як насправді це не так. Псані пише, що ми е, е, найнещасніші в цьому світі. Найнещасніші в цьому світі. Якщо Христос не воскрес, ми найнещасніші в цьому світі. Давайте глянемо на це місце. 1 Коринтян 15.19. Ось це вірш, який часто незрозумілий нам. В цьому контексті він робиться чітким. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті 1 Коринтян 15,19, то ми найнещасніші від усіх людей. Чого? Ну тому що люди в цьому світі, які не вірять в Христа і не вірять в воскресіння, вони живуть по принципу їжпи гуляй веселися. Бо завтра вмремо, як от лизія пише Тішся сьогоднішнім днем, бо завтра ти помреш і підеш в могилу, де нічого нема. Бо вони не вірять в воскресіння, вони не вірять, що це життя тільки старт, тільки початочок Ми ж вірячи в це, не живемо життя, пий пи, гуляй, веселийся душа, ми так не живемо, а ми живемо життя учнівства, дисципліни. Поневолюючи своє тіло, а займаючись тренуванням своєї душі, впокорюючи свої бажання і пожадливості, досить суворе життя в порівнянні з неспосеним людьми. Є дуже велика кількість обмежень, які ми добровільно приймаємо на себе. Щоденний хрест, це щоденні обмеження. Я щоденно вмираю, Павло пише, для чогось, щоб жити у Христі. І з, з точки зору неспасенної людини, з точки зору нема Воскресіння, з точки зору тільки це життя, то ми втрачаємо ми втрачаємо ті можливості, які є в цьому житті. Як ми говорили з вами недавно, хто душу свою погубить заради Христа і Євангелії, той здобуде її, а хто хоче зберегти свою душу, той її загубить. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, ми найнещасніші від усіх людей. І це глибша думка, так? Бо ми вже на Хреста надіємося. Але якщо тільки в цьому житті, про що мова, про пересвідчення, пересвідчення Божих благословень в цьому житті. Якщо немає нічого більше далі, ну, то, може, вартувало би бути неспасеним і жити на, на всю катушку в цьому світі. О, це те, що написано в цій книзі. Може справляти враження низки поразок, тоді як насправді це не так. Справляється враження в світі для людей, що християни люди слабкі, що християни люди навіювані. так внушаємо Навіювані, легковірні, а слабкою волею. І трохи недолуги, лузери, так? Ну, якщо християнин, то, напевно, ну, лузер, так? Бо йому треба Бог, він без Бога жити не може. Ви чули ці думки в світі. Не чули, то ще почуєте багато разів. А Таке враження справляється, хоча насправді це не так. Щоб бути християнином, насправді, справді, народженим згори, і ще, щоб бути учним, ходити з Богом, це вимагає а... високо розвиненого інтелекту. А не в плані знань, але в плані мислення. Людина має бути думаюча. Це вимагає а, а, високого ступеня відваги, готовності йти на ризик. Тому що віра завжди ризикує. Щоб ризикувати, треба мати відвагу. І ця відвага постійно а, у віруючих зростає з ростом віри. А, а також а, Слід мати певну систему а, цінностей і переконань на вході, на старті Івана, 3 розділ. Діла, які вчинені в Бозі до спасіння. Це не лузери. Це не люди, які, яких більш нікуди не взяли, так? І взяли їх до церкви, бо нема куди там всіх беруть. ні навпаки. Насправді, насправді церква це, е, так би мовити, елітний клуб в людстві. Не і не так, як люди думають: не через те, що ми кращі за інших, а через те, що а, а, християнин має бути розумним, має бути серйозним, має бути відважним, щоб бути християнином, треба бути сміливим. І це одна з тих речей написано в об'явленні або у'язливих. Місце в пеклі, бо я зливі, йдуть до пекла. Так? А, люди, які здатні за а, платити ціну, люди, які здатні а, а, пожертвувати своєю шкурою в певному значенні, бо тілесність і духовність воюють між собою. І коли ми йдемо за Христом, вся тілесність вона розпинається прогресивно день за днем. І е, це непроста річ. Це непроста річ. І Невдахи туди не йдуть. І це видно е, е, по процентному співвідношенню. Просто. Широка дорога і просторі ворота, які ведуть в І Багато хто ними йдуть. Більше 90%. І вузька дорога. Терниста, а, а, і тісна брама, яка веде до життя, тисні ворота І мало хто таких, що її знаходить. Треба прагнути і шукати Бога, а, любові, праведності, а, тих вищих цінностей, які вищі за ковбасу з маслом і за. Теплий затишний куточок і проведення свого життя в комфортні, свої 70-80 років на землі, так, щоб ніхто мене не рухав, і хвороби на мене не падали. і щоб Просто не рухайте, я собі проживу. Це це невдахи. Так? Це тілесність, це людина, яка є тілом. так Але Божий дух не буде завжди переможений тілом. А, тому це важко, так. Це а, для тих, хто не зажили міцною репутації, це особливо тяжким заходом. Ну, а... репутація мало що допомагає, так? тому що не знаю як у фізичній війні. Мова йде про довіру до полководців. Так? Але в нашому випадку, в духовній війні, це на те, як на нас дивляться люди. Люди дивляться на нас, і вони кажуть, що ти просто тратиш своє життя. Так, дуже важко, Любов. Пише, але Бог. Так, це важко. Це важко. Люди дивляться, кажуть, ти просто тратиш. робиш дурні речі, тратиш своє життя. Так. Той, ну, він зрозуму здурів і він, а, а, будує ковчег вже а, 100 років будує той ковчег. Вони не розуміють, не знають кінця. Це перевершує а, людське стратегічне мислення, перспективне мислення, що через 120 років піде дожне, або вони. Не встані в це повірити і про це думати. Вони і забули, на що він будує той ковчег. Як пасторері каже на своєму уроці, через 20-30 років, може, вже прийде Христос. Це цілком ймовірно. У найближчі десятиліття, що Він прийде. І пересічний християнин так думати не може, не може так думати. Бо це важко. Це важко, бо це вимагає зовсім інакшого стилю життя. Життя, яке для цього світу є суцільною тотальною втратою. І буде справляти таке враження, що християнин він переживає поразку за поразкою. Так. А Тоді як насправді це не так. Давайте другу частину перейдемо, бо час закінчується у нас. Таке враження може бути дуже шкідливим. У цьому разі той, хто відступає не в змозі на повну силу протидіяти деморалізації. Не може в повній мірі протидіяти деморалізації. Коли ми говоримо про духовну війну, ми говоримо про людину як про військо. Армія. Це я армія, моя душа армія. Велика всередині. так І ми йдемо, а Дух Святий нас провадить. Він наш полководець, наш дух, він генерал, він веде нас. Ми приймаємо рішення за Христом. от і Бог провадить нас так, як треба, а не так, як виглядає переможно. Зовсім не завжди виглядає переможно. Особливо, коли це стосується наших власних планів. Нам треба пам'ятати таке Бог. Він нас провадить, але на своїх умовах. І це він головний в цьому в молитовному житті, в провадженні нас в нашому навчанні, в нашому вихованні, в задумі на наше життя, в баченні на нас, в нашому служінні. Те, як він нас використає, це Він головний, не я. Він головний. І Він буде провадити нас на своїх умовах, так як він це бачить, а не так, як ми. А ми. Часто бачимо це по-своєму інакше. Ми складаємо якісь плани, щось будуємо, і ставимо свої терміни і е, е, беремося за якісь проекти, робимо це, чи те, якісь служіння в церкві, там е, е, чи в своєму житті. І ми хочемо, щоб речі уявляємо собі так, що вони так будуть відбуватися, аж вони відбуваються геть зовсім не так. Або е, в значній мірі не так, як ми думали. І ми це сприймаємо як власну поразку. Ми недолугі що ми не можемо, що от знову взяв і знову не вийшло, так? Але ж, а... і це може бути дуже шкідливим, тому що насправді можливо, Бог нас зупиняє в якихось речах, можливо, Божий розклад не відповідає нашим уявленням, наші уявлення не такі, як Боже, може те, що ми хотіли досягнути за рік, може потребує 10 років чи 100 років, а ми поробили цей рік, і аж воно не сталося. І ми сприймаємо це як поразку, і відбувається деморалізація, так? Що це, що це таке деморалізація? Це такий термін, який використовується у військовій справі. Яке означає втрата бойового духу опускаються руки, знесилення відбувається, втрачається бачення, без якого а, людина починає гинути? Немає бачень. Військо в значній мірі солдати. Для того, щоб вони виконували поставлені завдання навіть в сучасній армії, коли тут не воїни, а солдати. Так, і різниця між воїнами і е, Щоб вони виконували поставлені завдання, їм потрібна мотивація. Ця мотивація піднімає їхній моральний дух. Мотивація. Розробити це і прикласти максимум зусиль, досягнути і перемогти, їм потрібна мотивація. І мотивація це бачення, навіщо вони роблять те, що вони роблять. Вони йдуть ризикувати своїм життям. Навіщо вони йдуть, за що вони ризикують? Вони залишаються в складній обстановці, і Бог каже, чекати, і навіщо чекати, щоби що. Треба бачити, мати бачення. Гине народ без бачення. У українському перекладі немає цього. Так? А, у нас переклад неправильний. Але ви повинні знати це місце це про повісті. 29.18. Так, і обов'язково дивіться, це в перекладі короля Якова. Там правильний переклад. Там написано: Де немає бачення, народ гине. Люди гинуть. Нас пише: без пророчих видінь люд розбещений. Це нездалий переклад, абсолютно непрактичний. Він, може, має якісь відношення до тексту, так, але не до практики. Це треба було інакшим словом, перекласти. Де немає бачення, там люди гинуть. Мати бачення, бачити, куди я йду. Ви чули це на минулому забуде. Вчора слухали. Так ходити в світлі, ходити в темряві. людина, яка ходить в темряві, не знає, куди вона йде, і не знає, що її там чекає. Христос сказав: ось наступає ніч, коли ніхто нічого не може робити. Але коли людина діє в день при світлі, якого 12 годин дня, хто ходить при світлі, не спіткнеться. Світло це Боже Слово. Вхід в слова твої світло дає. Недосвідчених мудрими робить. Приповість. псалмі Вхід в слова твої світло дає. 119 псалом. Отож, бачите, мотивація потрібна. Якщо немає мотивації, і навпаки, є. Вигляд, що це поразка, відбувається деморалізація, опускається руки, у віруючого, опускається руки. І він не в змозі на повну силу протидіяти деморалізації, висловлюючи свої справжні наміри, бо щоб виконати це з належним успіхом, він мав би обнародувати свій план, що очевидно суперечило б його головним інтересам. А, і тут важливо, ця система віри побудована попередньо у нас ходити вірою, а видінням. Те, що написано в кінці, останній абзац, так я перескочив через одну думку, перейшов до кінця. Не можна, коли ми попадаємо в цю депресію, деморалізації через те, що щось не вдалося в нашому житті, в сотий раз не вдалося. І руки опускаються. Ми мусимо через це пройти. як Христос пройшов через це. Він мав він мав репутацію, так він мав писання за собою. Він мав всю правду за собою. Але написано: позбавив себе репутації. Кіносіс Ісуса Христа, доктрина Кіносіса, вона у нас є в семінарі записана. Можете ще раз подивитися. Це слово Кено позбавив себе репутації. Зараз я вам покажу це місце. Як там український пише? А, в англійській гляну. Філип'ян 2.7, так, кеносіс. В нас це перекладено, як він умолив самого себе, прийнявши вигляд раба. Це слово умолив це випорожнив, кеносіс, ввилив в себе все. а Королі якого перекладено, зробив себе, позбавив себе всієї репутації. І це правильний пакет. Це правильний приклад, особливо в контексті того, що ми зараз читаємо. Тому я цей вірш сюди згадую. Йому казали на Христі: І коли ти Божий син, так то спаси себе сам. Лікару здоров'я самого себе. Він наперед казав, мені конче, скажете ту приказку, так? Якщо ти Божий син, зійди з хреста, ми зараз повіримо в тебе, але він не міг цього зробити. Не можна було цього зробити. Як тут пише, не в змозі в повну силу протидіяти деморалізації, висловлюючи свої справжні наміри, він не міг це зробити, бо він виконував Божу волю. Але також коли це стосується нас особисто, і ми попадаємо в деморалізацію, і коли ми йдемо за Богом, і нам здається, що в нас нічого не виходить у житті, і що поразка за поразкою настає в житті, і знову і знову не виходить, ми знову і знову падаємо. І таке враження, що ми топчимося на місці і нічого не рухається нікуди. А Ми мусимо через це пройти. Як Христос мусів пройти через Хрест, як Йов мусів пройти через цей духовний конфлікт, через ці битви, і Бог аж в самому кінці його витягнув звідти. Він мусів бути протягнутий через це, а тримаючись лише вірою. Він вірив в Бога, хоча не погоджувався з тим, що з ним відбувається. Не погод... Він думав, що це Божа воля, і він фактично з Богом не погоджується Це був гріх, він був неправий, він впав тому. от Але він е, е, не погоджувався з Богом, але довіряв Богові. Ось де це. 2 Коринтян 4,18, Друге Коринтян 5.7. Ми ходимо вірою, а не видінням. Ми віримо в Богові, незважаючи на те, що ми бачимо. Ми вже більше, ніж переможці, хоча реальність може розказувати нам, що ми. Кінчені лузери, просто нічого не вдалося. І, як казав цей Цинцендоров, бути християнином це проповідувати свою правду, померти і бути забутим. Це там звучить та сама думка бути забутим. Жив хтось колись на землі, щось там проповідував, помер. Його ніхто навіть не згадає, не пам'ятає ніякої репутації, нічого, ніякого впливу немає. Таке враження складається в нас часто в нашому житті, і в Йова воно складалося постійно в тому в, в тій духовній битві, через яку він проходив. Це було в кожної людини, яка пішла за Христом, і в Христа було також так: мука смертельна огорнула мене. Наблизилась душа душеволу. Більше написано в псалмі, але він каже, це також е, е, в Новому Заповіті в Гіманському саді е, е, коли з нього ллється кров з його пори, він каже, смертельні страждання, смертельні муки. Е, від чого муки, від цього всього, він заглибився в гріх, в поразку людини. Він ще казав, чи я знайду віру на землі, коли вернуся? Це з того ж відразу, з того ж самого місця. Бо ми не бачимо результату, ми не бачимо, що все відбувається згідно Божого плану. ми Нам здається, що ми все змирнили, нам здається, що ми не в дахі що знову і знову а ми падаємо, що знову і знову нас не виходить. І що рік за роком ми пропалюємо в нікуди, нам здається. Як в неспасених є криз за середнього віку середини життя, так і в віруючих, це є постійно, але якщо ми ходимо вірою на видіння, то ми проходимо через це і виходимо переможцями. Ми проходимо через це, і виявляється, що все так і було задумано, як воно сталося. Ми проходимо через це, і, врешті решт йде дощ, а ми в ковчезі, а всі тонуть. Подумайте про героїв віри, про яких сказано, що вони вмерли, не одержавши обітниць. Не одержавши обітниць, вмерли в вірі. Це як його 15-13, 13-15, так? Ось ти вбиваєш мене, але я буду вірити тобі. Бо це суперечить інтересам божим інтерес. Він дає нам пройти через цю долину смертної тіні, і це його інтерес, щоб ми навчились ходити вірою, а не видінням. Ми, як Люба сказала, ми більше, ніж переможців Ісусі Христі. Незважаючи від того, що я бачу, незважаючи від мого пересвідчення, незважаючи від того, що є, чого нема в моєму житті. Головне не те, що я бачу, головне Христос дивитися на Христа, на начальника і виконавця віри, на автора і виконавця віри. Це перемога. Це було в Йова, це було в Христа, це було в Павла, це було у всіх віруючих, і це так само стається у нас. На цьому ми завершимо. Боже, дякуємо тобі за це заняття. Благослови, будь ласка, наступне в ім'я Ісуса Христа. Амінь.